Доброго ранку, ви дивитесь ранкові курасани. Нагадуємо, що сьогодні ми святкуємо уже разом із нашим гостем День психічного здоров'я, тож продовжуємо в такому ж самому дусі. І вітаємо Сержа Смоліна, українського дизайнера, який безпосередньо бере участь у Ukraine Fashion Week. І, до речі, доброго вам ранку. Здравствуйте, здравствуйте. Як настрій, хороший? Ви знаєте, прекрасен, тому що к показам вже готові, вже все відмірено, ждемо тільки відстрілятися. Так, а скажіть, вчорашня автопатія поздно закончилась? Вы знаете, я на автопате не был вчера. Я вчера отдыхал, потому что я знал, что у меня сегодня утренний прямой эфир. Так, как мы навіть тижні моди, ось ті дні вже, які пройшли, наскільки вони будуть плідними для наших глядачів, і вони можуть собі щось і якимось чином оновити гардеробчик? Первый день уже позади. Открывала, как всегда, Лиля Пустовит неделю моды. А впереди вообще еще 48 показов, 48 дизайнеров. Вот, так что я думаю, что зрителям будет что посмотреть, выбрать для своего гардероба на сезон весна-лето 2014 года. Серж, щось для себе вже визначили, хто найкращим був за ось ці дні для вас особисто? Ну, якщо так можете, так. За ось цей день. За ось цей день, так. Ну, во-первых, была Лиля Пустовит. Вику Грейс я очень люблю и уважаю ее талант и творчество. Был Автандил, был Витя Анисимов и была Лена Буренина. Это, мне кажется, самая прекрасная вообще дизайнер, моя тоже любимый друг. Так, и еще хотелось бы дізнатися, щось было такое несподіване на этих показах? Для вас особисто. Кстати, во вне конкурсной программы, можно так назвать, был показ Олега Скрипки вчера. Так. Да, он завершал вот весь этот первый день. Вот. Ну, вот такой вот промо перед его туром по Украине. Так, Серже, сьогодні ви прийшли до нас не тільки, щоб розповісти все, що відбувається і в закулісі, і безпосередньо на майданчиках, на яких дефілюють моделі, а й в першу чергу для того, щоб ви оцінили працю наших дизайнерів, наших моделей-дизайнерів, які будуть сьогодні представляти свої варіанти одягу, як потрібно з'явитися вчасно і в той момент для того, щоб тебе помітили, тебе полюбили, ти став найкращим. Ну, одним словом, щоб ти став зіркою. Справа в тому, що в нашій студії дуже велика кількість людей, які працюють, і тим паче у нас сьогодні не тільки наші будуть ведучі, а ще і журналістки. Тому хочеться, щоб ви як модний критик, як дизайнер, оцінили ці потуги дизайнерства у нашій студії. Тож я переходжу до нашого подіуму. Запрошую всіх глядачів сьогодні обов'язково подивитися мені на все, що буде. Ви, Серже, для того, щоб не впасти, ви краще поки що посидіть. Ви мені приготовили трон, да? Це ваш модний трон поки що. Так. Хорошо. А потім ми перейдемо з вами на кухню, тому що тільки на цій локації можна буде адекватно оцінювати всі ці спроби. Зараз запрошую всіх наших глядачів. Ще раз вам доброго ранку, психічного вам здоров'я після і до перегляду нашого доброго ранку. А я зараз спілкуюся з нашим режисером Олександр Голубов. Сьогодні дивіться, буде він відповідальним мені за все. Пощастило сьогодні, тому що я фактично, оскільки день все ж таки психічного здоров'я, то одна психічно здорова особа на майданчику все ж таки не завадить. Тому я не буду брати у цьому участь. Дякую, що виключив мене із цих рядів. Не буду брати участь безпосередньо у цьому, я буду керувати, як завжди, і варто робити у цьому житті. Шановні, давайте не будемо зволікати і почнемо наш показ. Благослови ось цих прекрасних, ось цих талановитих. Не треба. Вони вже благословені, ви зараз це побачите просто на власні очі. Ми на даний момент хочемо запросити першу модель. Тому, будь ласка, музика. Отже, шановні, поїхали. Поїхали. Валера вперед. Валера вбіг. Валеріо Сараула. Так, голосніше музику. Діджеї, будь ласка, вмикайте. Валерій. Валерій, не соромся. Thank you.
Йдемо далі. Отже, на нас чекає... Наступна модель, будь ласка. Ну що ж, я думаю, що цей образ ознаменував вчорашній день поштаря дуже-дуже лисий. Мені здається, що це все ж таки три тенденції. Знаєш, мене не треба показувати мою реакцію, як я здивувався. Ми дізнаємося це на крупних планах ваших. Ви поки що в шоці перебуваєте, краще цього не бачите. Тут багато елементів цікавих, але точно бачу. Ну насправді мені цікаво дійсно дізнатися думку модельєра і вашу думку. Що я хотів цим сказати? Цікаво, чи пробила вас моя думка, чи не пробила? Ні, мені здається... Це як в ліс по гриби. Красуня в ліс по гриби. Так, щоб вовк лис не здобув з булавами. А булави до чого? Ну я ж кажу, що від вовка і лиса. Значить, недосконалий образ буде на більше працювати. Найголовніше, що потрібно зазначити, в лісі не тільки він збиратиме гриби, він буде ще й святкувати після того, як вони поїдять ці гриби, чийсь день народження. Незважаючи на девіз пана Валерія, я думаю, що варто перейти до наступної моделі, бо вона готувалася. Забий піджарь, так? Ось. Отже, Ліна Горбач. Будь ласка. Ліно, я думаю, що всі вже зрозуміли. Вперед, Ліночка. Ліна вже йде з подіуму, йде. Так. Саме це, я так розумію, вибір Ліно спровокував на те, що потрібно вже починати боротися із тими трьома штамами грипу, які обіцяють нам цьому році. Ліна, так? H2N1 всю зимку буде цей грип. Ліночка, H2N1 це не те. H2N1, так, цей грип, він буде зимку, але я сподіваюся, що можна буде щось зробити з допомогою таких методів, як я зараз одягнута, з допомогою такого одягу ми можемо не провокувати людей, а навпаки робити все можливе, аби співати «Сереженька». І саме цю пісню я вибрала, аби покращити настрій нашого сьогоднішнього гостя, дизайнера Сержа Смоліна. Найкращий твій монолог на цей тиждень. Що я можу сказати? Дякую, що ти оцінив. Це найголовніша думка інтелектуала. Дуже танцювати. Якщо б я був... Ми маємо йти далі, на жаль. Дякуємо. Це була наша модель Ліна. Зверніть увагу, якщо хочете боротися дуже добре із грипом у 2013-2014 році. Наступна модель, будь ласка, готуйтеся до свого виходу. Це, до речі, чоловіки, прилиньте, будь ласка, або прилипніть до екранів, вам сподобається. Ну що, Наталка, вперед, в бій. Та буде тобі музика. Можна охарактеризувати даний вибір Наталки рекламою відомою «Поцілуй мене в бачку, поцілуй мене в хлист». Я тобі скажу інше. Я пропоную все ж таки поговорити трошки пізніше, бо ми просто не встигнемо все оцінити. Ну, давайте перейдемо до наступної моделі. До речі, нещодавно повідомлення були у Твіттері від, і не тільки в Твіттері, а й у Фейсбуці, від Волочкової. Вона сказала, що в неї пропала червона пачка. Зрозуміло, куди вона пропала. Ну що, наступна модель, будь ласка. Музика. Старий принцип України.
українських жінок одягнувся найкраще і одразу, правильно? Чим керувалася, скажи, будь ласка, при виборі ось такого одягу? Ну, я тобі скажу, ми, знаєш, такі заангажовані, от все правильно, та й правильно. От я вирішила штани одягнути як светрик, ну, так тут спідничку. Я думаю, що це правильно, тому що от сьогодні в один день ти можеш бути всюди. Це от футболочка, ти так, можеш так, потім так. Все поміняти, і ти вже зовсім інша людина. Ну це ж прекрасно. Ти потім прийшов на побачення, так от. Потім скажи, будь ласка, так, скажи, будь ласка, ось тут так. Такі згуровані наші курасани чи ні? Слухай, це прекрасна сумочка, от береш це все. Тихо, потім з'їмо. Тихо, ні, це там косметика. Там косметика, жіноча косметика. Ти в туалеті все так розкладаєш і береш так раз і нічого не шукаєш. Знаєш, ці жіночі сумочки. В туалеті, ти ніколи нічого не можеш знайти. А ми... ти собі розкладаєш, все збираєш. Слухай, а шкарпетки із туфельками дуже-дуже гарно. Так, остання модель на сьогоднішній ранок. Ну що, будь ласка, модель, де вона поділася? Де поділася модель? А модель вирішила... модель втекла зі студії. Завершувати святкування дня психічного здоров'я. Віталику, будь ласка, йди до нас. Іди до нас. Шановні, я пропоную перейти на кухню, тому що нам набагато зручніше. Що ти одягнув? Буде. Так, ти і не маєш характеризувати, це має зробити дизайнер, якого ми запросили сьогодні. Обов'язково, ми зараз давайте підемо на кухню. Подорожуємо до нашої кухні, будь ласочка. Ну, проходь, проходь. Серже, будь ласка. Ні, на кухню, там ходімо, такого не розбереш. Ходімо. Я просто щойно прокинувся і мені якось, думаю, що тут відбувається? Клас. Так, шановні друзі, ви... біла салфетка. Шановні друзі, які залишилися без мікрофону. Я з мікрофоном. Ти з мікрофоном. Шо? Хто у нас без мікрофону? Щоб я був без мікрофону. Тримай. Є, тримай тоді. Ну, розповідайте, Серже, будь ласка, так, охарактеризуйте нашу атмосферу психологічного і психічного здоров'я. Вдруг почувствовав себе Олександром Васильєвим, тільки там от на троні у вас. А переплутав хтось сьогодні, так, трончик. Ну, я хочу сказати, що от все дуже схоже на секс-город. Хто во що гаразд, і головне – добитися цілі. А знаєте, а я ще не завершила свій образ. Хочете, я вам зараз його продемонструю? Ну, давайте. Давайте, якщо ми вже почали експериментувати, то... Где на вас смотреть? Чути, так мене? Кавказська пленниця. Знаєте, що це образ? Це образ фанатки. Фанатки української. Я пам'ятаю ефір, коли ви на мене подивились. І цей погляд я запам'ятала назавжди. І тепер він завжди буде у мене на спині. А чому на спині? На спині фотка. Ну, щоб всі бачили, які цей погляд. Бачите, навіть через ваші окуляри. Принтують же, як правило, полочку. Через скляні навіть окуляри я помітила. Ліно, а тобі всі в спину дивляться, чи що, щоб всі бачили? Так, всі спину. Це Смолін? Очі. Так, це ви. Відвертий, без комплексів. 100%. Унікальний. Мені здається, все ж таки це непоганий хід, аби отримати звання найкращого гуру за свою дитину. Дякую. Я ще так много ніхто мені компліментів не діяв. Вот, вилажаюсь під вот таку вот одіялку, і тут мені вот такі вот компліменти сипаться. Так, ви починаємося кожен раз. Піднімайте одіяло, а там Ліна. Опа. Ні. Вся компліментом всипана. Так, будь ласка, лисіть, будь ласка, хоча б дизайнерське слово, ось, ну, виходиш. Ну, вот, секси-город, прям вот з пльоткою, прям вот... А знаєте, Віталік, як називається оце ж, ну, оцей мій стиль? От, пачка. Я вже забув. Я обіцяв не забути, і що? Називається гранж. На букву я як? Гранж. Ну, так тепер це так називається. У Віталія так, був інший варіант. А вот потому что к моде и вот нельзя и к одежде относиться серьезно. Абсолютно верно, Серж, пятерка, нарежьте, правильно. Потому что самоирония и доля юмора всегда должны быть в том гардеробе, который вы надеваете на себя. С утра, днем или вечером, неважно. Вот мне очень нравится, это очень смело, очень весело и забей на все. Дякую вам, Серж, вы прочитали, дякую, спрацювали. Серж, будь ласка, а облака, грівы?
лошадки. Мы ж все любим кататься на облаках. Мы где-то в мечтах, мы где-то в каких-то грезах. Каждый день. И лентяи, да. Поваляться, чтобы ничего не делать. Ви знаєте, просто українською мовою, значить, всі там говорять там про таку от буденну моду, чи там як вийти по Хрещатику пройтись, а ніхто ж не каже, а яка мода має бути вдома? Як ми вдома маємо ходити? В чому? Піжама. В чому має ходити? Піжама став. Звісно ж. Білі капці, так. Оце так підходить? Ну, біле, це, ну, звісно. Можна не білі, можна кольорові. А ти ж казала в готелю? Найголовніше, Віталій там не жив, він просто злітав туди подивитися. Сержа, а як відбувається зараз взагалі процес просування, виготовлення одягу для працівників метрополітену? Є якісь успіхи? Я знаю, що вони бували ескізи. От вони скоро будуть виглядати ось так, тому що у них бюджету не вистачає. Не вистачає, да? В кінці кінців переодіти. Своїх работников. Останнє питання. Ти, Хусі, хто найкращий? Я. Правильний! Браво! Шановні друзі, я сподіваюся, що вам наш чудовий просто показ мод сподобався. Так, не використовуйте це в реальному житті, будь ласка. Не завжди слідуйте тенденціям та імперативам наших колег. Бажаємо вам доброго дня і йдемо на невеличку паузу. Зустрінемося вже через декілька хвилин.